oni chwilę dojrą. Ja dużo dziękuję za zaproszenie, mam się. Ja думаю, że to pierwsza zmusić nasza i tak informacja online. Dwa dni nazad mamy taki zmusić z Oterii Kogleju, uczonego Mora Mikołajskiego w Laski. I wczoraj u mnie była liczna zmusić z Oborady i Zakarpackiej oblasti, panem Wolodymyrem Czubitką i pierwszy zam z gubernatora oblasti, panem Michałem Mirosławem Bieleckim. Potra składność współpracy po tym jakich możliwości jest raczej współpracy niż wszystkim Słowacinom na Zakarpaciu, ale wkluczaje i Lwisku, Czerniwiecku, tak, Iwano-Frankiwską oblast. Na forumie, niedługo nazad, z waszych ludzi, jak miały uczestnictwo w Jarabińskiej kupili, były ciekawe informacje, jaka rezonuje jeszcze do tego naszego na SG, кількість значення туристів, як і в тиші, наприклад, тому що COVID. І це пандемія у вас і у нас на ближче разом. Це 4 мільйони людей, як і в тиші до Івано-Франківської області. Я знаю, що в мене не так много хвилини на розповідання тут, тому що день може розвивати нашу співпрацю, але 15 хвилин я попробую, що за 10 хвилин у нас сказати саме важливі слова. Це по-першому 12 листопада цього року зустрічуюся в Ужгороді на кордоні Словаччини. Ваша родина, ваш чоловік, Івано-Франківська, на сьогоднішній день прем'єр-міністр України пан Шмигаль. Правильно? Думаю, що так. І наш прем'єр-міністр пан Гейдер. Вони домовилися на нової формі співпраці і підтримки Словаччини з Словацького боку України. То включає 8 аспектів – енергетика, туризм, екологія, транспорт, прикордонне співробітництво, сільське господарство і так далі, і так далі. І ми чекаємо на січень наступного року, де уряд прем'єр-міністра Словацької Республіки приймає рішення, як і Google, на дану можливість основною інформацією на співпрацю, новий рестарт співпраці між Словаччиною та Україною. Включає Івано-Франківську область. Я сам несколько місяців пробивав Івано-Франківської області. Як ви знаєте, місто Яремча, Делятин, Яремча, Надвірна, Івано-Франківська далі. В Яремчі я створив мост в 1990 році понад рік у круг. Цілі руками. В 1991 році була готова той самок на Пікольту, в Яремчі. І тоді, 20 років назад, Яремча не було то, що вона є сьогодні. Тому не знати, що на щодній день Яремча буде таким гарним туристичним містом. І я дуже рад, що я звертаюся на Яремчу, то я можу бачити це місто, як воно бігати після 20 років. Я би хотів вам сказати, що наша можливість того співпраці однозначно туристи. І даю вам до відомості, що моя організація із посади уповноваженого міністра Кошиці України організуємо дні в Україні, які будуть вже по 8 рік, з 22 до 29 сентября 2022 року і 26 9 буде День самоврядування. День самоврядування між містами, селами Словацької Республіки, України, де партнером є Асоціація міст України, Асоціація міст Словаччини і Асоціація міст Норвегії. Я думаю, що на цю подію було б дуже гарно і вам підключитися з боку близько територіальної громади. Ми пропонуємо, я з кінця января виїжджаю, з кінця січня виїжджаю в Україну на підготовку з робочих встреч по ОТГ, починаю проблему першу неділю, останню неділю січня, або першу неділю февраля. І там є чотири основні теми. Фінансові механізми, підтримка і гранти Євросоюзу і програма Словацької Республіки на співпрацю з Україною. Програма «Дні України і Словаччини», туризм і екологія, і зелена енергетика. Це буде також основна тема на 26.9
gdje su dvije roku misli Košice, Diakel je obvežan u druge misto Slovačije, ne možda zvonati kaj imamo Frankinsko, gdje su 257 štanci. Jer je vorotami dna Ukrajine i Slovačinu i Eurosajus, i jaki je partnerom mista Užovno z 93. roku i nas je odnjaši den rozvivaj, neskolika. В реальних проєктів у нас співпраця транспортовано між Словаччиною, Україною, між Ужгородом і містом Кошиця. Вчора вечором я слухав радіопередачу Українського радіо Словацької Республіки на українській мові. І там була така цікава інформація, що місто Кошиця і місто Івано-Франківськ розглядають два проєкти, а в тому одному є програма для здорового охолодження і для дітей, які заболівають на цистичну фіброзу. І з того проєкту були закуплені машини для здорового охолодження, і у вас, Івано-Франківську, має бути з 10 до 12 Івано-Франківську. Я знаю, що ви вдолі, але Івано-Франківська область, це до вашого Івано-Франківська, форум по розвитку співпраці між Словаччиною. Я вам що цікаво інформацію, я можу скинути пану Ігору Венікучуку, який моделює сьогоднішню конференцію. Я ще раз дякую за можливість і запрошення вийти на поздравлення всіх учасників і надіюся на не на дипломатичну співпрацю, а на реальні можливості використання фінансових програм, які є на транспортовому шляху з поміщу бачення та перегляду. Бажаю вам гарного дня і що робочі будуть і хороші результати. Дякую.